Майже 100 дітей футболістів вранці 12 березня проводжали до Італії. Групу сформували для проведення тренувань. До її складу війшли не тільки закарпатці, а й ті, хто вимушено покинув свої домівки та переїхав до нашого краю, розповідає голова закарпатської ОВА Віктор Микита. За організацією Української асоціації футболу та за допомогою обласної військової адміністрації сформована група дітей з батьками, ну, з мамами, там, з сестрами, близько 80 чоловік, які відправляються на тренувальні школи клубу «Ювентус». Вони, сам клуб «Ювентус» відправив автобуси, які займаються переміщенням саме їхніх команд. Сьогодні ми формуємо вже зараз діток, і вони будуть відправлені на тренування в Італію. Тут діти граючі, які грають в футбол, вони з усієї України, але є також і ужгородські діти, закарпатські. За кордоном діти матимуть можливість професійно вдосконалити свої спортивні навички. В Італії вони зможуть тренуватися, харчуватися, проживати та навчатися коштом міжнародних футбольних клубів. Така програма вже буде мати системну основу, і дуже важливо те, що наші дітки просто переключаться від війни, десь відчують мирне життя, і ми надіємося, що найближчим часом це жахіття закінчиться і вони повернуться. Наразі час не визначений, є програма тренувань на декілька тижнів, але я думаю, що це буде і надалі буде продовжуватися, то інші діти також поїдуть і в інші клуби для тренувань та навчань. І там уже по ситуації буде визначатися, коли вони повернуться назад. Самі юні футболісти кажуть, на цю поїздку чекали дуже довго і раді, що цей момент нарешті настав. Я вже 3 роки граю, і того, що він дуже подвижний і в нього добрий град. Нам сподобається, тому що велике поле, ніж це от. І там будуть нові клуби. І, клуб «Ювентус». Да. І буде матч показувати. Я займаюся 8 років футболом. Хочу поїхати в Італію, тому що це престижна школа. Та вивчити мову англійську, італійську і отримати шанс в футбол. Я ніколи там не був, і я не був на морі там, і мені дуже подобається Італія. І мені ця команда Минай дуже, дуже класна. Майбутні футбольні зірки, саме так називає дітей, які сьогодні прямують до Італії, Вадим Костюченко, перший віце-президент Української асоціації футболу. На сьогоднішній день футбольна спільнота Європи і світу об'єдналася для того, щоб допомогти нашій країні, нашій футбольній асоціації, нашим дітям в першу чергу. Відбувається одна із перших наших акцій з Італією, з футбольним клубом «Ювентус». Наші футбольні майбутні зірочки, я впевнений, юнацькою, молодіжною і національною збірною команди України сьогодні вирушать до кращих футбольних баз, до кращої футбольної країни, до Італії, де будуть тренуватися.